Наприкінці вересня Слов'янській громаді презентують 5 новеньких львівських тролейбусів. Про це мер Неля Штепа повідомила на апаратній нараді. За попередньою інформацією, кілька машин уже перебувають у парку. Це дійсно перший новий тролейбус, який у нас є в місті, і це не останній. І буде. До проблем міськводоканалу. На нараді вкотре на каналізаційні засмічення поскаржилася громада мікрорайону Хімік. Водоканал бідкається. Каналізація тече через неправильну експлуатацію мереж. За неділю зроблено 70 каналізаційних заторів. 70. Народ туди бросає ошкурки, те, що зараз заготовлюється, виноградні всякі грозді. Міська влада вимагає негайного вирішення проблем мікрорайону. Як воно буде, побачимо. До благоустрою чиновники обіцяють жорстку розмову з тими приватними підприємцями, які задіяні у сфері ритуальних послуг і не беруть участь у заходах із благоустрою. Якщо підприємство вам сьогодні не оказує допомогу, а сьогодні тільки тут наживаються на місті, я буду взагалі по-другому з ними розмовляти. І до новин охорони здоров'я. За словами головного ескулапа Марини Сиводєдової, до Слов'янського пологового будинку надійшло нового обладнання більш ніж на 2 мільйона держбюджетних гривень, до дитячої лікарні на 1,5 мільйона. На підході нова апаратура для кардіології лікарні імені Леніна.